Доброго вечора! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко повідомив, що йде у відставку. З 1 червня проїзд для школярів буде платним. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Голова облдержадміністрації Олексій Савченко сьогодні повідомив, що подав заяву про звільнення. Це він озвучив під час зустрічі з керівниками органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування Миколаївської області. Так збудоване українське законодавство, що президент України формує свою команду. Я не маю права заважати. Я звернувся з заявою до президента України, до Кабінету міністрів України про свою відставку, про звільнення за згодою сторін, про звільнення за власним бажанням. Тому я сподіваюся, що в певний час я отримую рішення, отримую указ цього приводу. Нагадаємо, 22 квітня Олексій Савченко розмістив інформацію про свою відставку на сторінці у Facebook. Тоді він сказав, що за будь-якого результату виборів залишить свій пост. Кабмін його заяву про звільнення не розглядав. Олексій Савченко був назначений на посаду голови облдержадміністрації у жовтні 2016 року. В Державному архіві Миколаївської області розпочалась робота з оцифровки кіно та фотодокументів 60-70-х років 20-го століття. В рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт» Український культурний фонд виділив 353 тисячі 800 гривень на проведення робіт. Над реалізацією проєкту працюють 10 працівників архіву. Оператори сканеру Вадим Постовий-Тенко та Олесь Томок оцифровують світлини. За один робочий день хлопці разом сканують до 120 фото. Від початку проєкту вже близько тисячі штук. Оцифровка фото вона проходить досить таки швидко, але є деякі затримки. Це, наприклад, потрібно постійно витягати негативи з конвертів, тобто це займає час. Крім того, деякі негативи вони можуть бути недобре обрізані, і тому потрібно підрізати їх трішки для того, щоб вони помістилися в планшетці. Після цього потрібно завантажити сам сканер, тобто поставити всі планшетки, коли вони повністю наповнені негативами, поставити їх в сканер. Після цього подивитися на самі негативи, щоб вони нормально стояли, щоб не було ніяких зазорів. Після цього треба подивитись, щоб сам комп'ютер розпізнав, і комп'ютер і сканер розпізнали негативи, і лише після цього ми їх скануємо. Після того, як ми їх дістаємо, ми перейменовуємо кадр в номер одиниці зберігання. Вадим Постовий-Тенко говорить, зараз оцифровують фото 1963-1964 років. Дуже багато є саме, наприклад, з відкриттів деяких місць, тобто, наприклад, той же стадіон «Авангард», є навіть знаменитості, які Радянського Союзу, тобто, які зображені на цих негативах. Олесь Томак розповідає, що тепер архівні світлини стануть доступніші для людей. Ці фото можуть потім замовляти люди, які будуть приходити до архіву. І якщо це, наприклад, комусь потрібно буде, це фото їх батьків чи дідусів, які працювали на певній посаді. Завідувачка сектору інформаційних технологій Оксана Котляр контролює процес оцифровування плівки. Ми всі працюємо в перчатках, тому що не можна залишати відбитки пальців так, на фотонегативі, бо він буде зіпсований і ми в майбутньому не зможемо його ніяк більше проявити. А ще фотонегатив оброблений спеціальним розчином, який є дуже шкідливим. Тобто, якщо він потрапляє на шкіру, може бути висив. Обробляли для того, щоб вони як можна довше прожили. Тобто, не зіпсувались, не розсипалися. Ви ж бачите, вже стільки років, а вони всі ціленькі. З відеоплівками працює інженер оцифровування кінодокументів Вадим Кірчев. Говорить, це повільний процес. От ці коробочки беремо в хранилище. В кожній коробочці храниться десь 5. От 5 до 10 роликів. За 2 тижні я переклеїв тільки 16 коробок, от це приблизно 4 години оцифровки.
За два тижні оцифровано 6 телевізійних сюжетів, відзнятих у 1960 році. Це 15 хвилин відеоматеріалу. Система дуже проста. Проєктор, оптична система в виді призми куба, камера, цифровий магнітофон, пульт і телевізор. Ось пішло зображення. Світ виключив, коли з екрану знімають, виключив. Директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко говорить, в рамках проєкту оцифрують 736 відеоматеріалів та 12 тисяч фотонегативів. Ця катушка, да, кругляшок цей, це одиниця зберігання, а на ній може бути записано кілька сюжетів. І оцей сюжет, він буде одиниця обліку. А фото – це 12 тисяч найменувань негативів, тому що ви бачили, що в кожному конверті 2, 3, 4, тобто один, якби один сюжет ми беремо, і ми порахували, що це 12 тисяч конвертів. Оцифрованими матеріалами архіва зможуть користуватися різні цільові групи, говорить Лариса Левченко. Насамперед, це і можуть бути і органи державної влади, місцевого самоврядування, і це можуть бути університети, це можуть бути бібліотеки. Ще одна група користувачів – це наша телерадіокомпанія, не обов'язково державна, так, тепер уже суспільне телебачення, але і всі інші, от, хто буде зацікавлений в цьому всьому. Це можуть бути тележурналісти або кіностудії з інших, загалом з України. Проєкт триватиме до 31 жовтня 2019 року, після чого оцифровані фото та відеоматеріали опублікують на офіційному сайті Державного архіву Миколаївської області. Оригінали документів також зберігатимуться в архіві. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває підготовка міських пляжів до купального сезону. Кореспонденти Суспільного побували на одному з них – Стрілці. Наскільки рекреаційна зона готова до сезону та чи безпечно купатися у річці – далі у матеріалі. 30 травня на міському пляжі Стрілка є люди, які відпочивають. Розповідають, чому саме тут. Ну те, що в місті, те, що пісочок всюди, немає каміння. Стрілка краща за всіх. Так вчора купався, дуже сподобалось, тому що пісочок, вода тепла. Всі дзвонять, кажуть, ну куди ж ти лізеш? Тому що холодно ще. Я кажу, всі купаються. Думки тих, хто відпочиває, різняться. Ні, дуже брудно, дуже багато сміття всякого, водорослів. Ну, а що робити? Головне, що весело. До офіційного відкриття пляжного сезону два дні. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства на міських пляжах продовжують готувати до сезону берегову лінію. По пляжу Стрілка, так як він входить в межі парку Перемоги, там згідно графіку прибирають 4 рази на тиждень. Але з 1 червня ми збільшимо кратність прибирань. Проводиться викошування трави. Що стосується безпечності дна та перебування у воді, ситуація наступна. На сьогодні у нас проведено водолазне обстеження і готові до роботи пляжі «Чайка» в Корабельному районі, «Стрілка» і закінчиться водолазне обстеження на прибої. До 31 числа будуть всі наші пляжі готові до роботи по водолазно-рятувальному обслуговуванні та наявності рятувального посту. Щодо заборів води, ситуацію прокоментували в Держпродспоживслужбі. На сьогодні ще не та температура, щоб вода в річці була погана. Поки нам не надходили погані результати річкової води по бактеріологічним показникам. Мікробіологічні показники, бактеріологічні показники по-іншому. В річковій воді лактозопозитивні бактерії про забруднення річки свідчать, кишкова паличка, холерний вібріон. Лабораторний центр робить це з початку червня місяця. За тим, чи дійсно до 1 червня пляж обладнають вбиральнями, душем, рятувальним постом та іншими елементами інфраструктури, слідкуватиме наша знімальна група. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 червня до 1 вересня проїзд для учнів перших 11 класів загальноосвітніх закладів Миколаєва буде платним відповідно до дійсного тарифу. Про це повідомили на офіційній сторінці комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Таке рішення обумовлено договором з управлінням освіти Миколаївської міської ради номер 10 від 1 лютого 2019 року.
На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск вмикайте о 19:00. Гарного вам вечора!